наше завдання провести розчищені траси в прильотах опор 9-10. Всім зрозуміло. Вже 28 років він відновлює електропостачання в оселях людей. Костянтин – майстер виробничої дільниці Запоріжжя «Обленерго». Чоловік розповідає, велику війну зустрів у рідному Оріхові. Там доводилося працювати під постійним ворожим вогнем. На одну й ту саму лінію приходилося і 12-13 разів виїжджати. І в один і той самий день. Вранку зробили, з вечора опять. Тільки зробили 2-3 години, світло є, на ранок опять перебили. Торік у жовтні Костянтин вимушено покинув свій дім. Разом із дружиною переїхав до Запоріжжя. Я виїхав і на другий день до мене в підвал ракета прилетіла. Дві собачки там погибли. Їздив 3 дні, дом тушив. Чоловік каже, попри ризик для життя, продовжує їздити на прифронтові території, аби там лагодити електромережі. Попадали, охотилися за нами, то піднімали лінію і з мінометів пристрелювалися. То ближче, ближче, ближче. Ну, в общем, коли вже лягло в 20 метрах, оттуда вийшли. Поначалу дронів було дуже багато. Їх в небі по 5-6 штук висіло. Потім трошки в них поменшало їх, ну, вони пристрілялися, вже знають, куди стріляють, туди стріляють. А куди ховатися, якщо почали піднімати, його треба зробити. А ховатися все одно з висоти швидко не заховаєшся. Костянтин каже, працювати поблизу лінії фронту страшно, втім не може залишити людей. Люди без світу ж сидіти не будуть, не будуть. Тільки оце, хто туди попадає в такі умови, тоді до них доходить, що без енергетики нікуди. Тому що світ пропав, немає зв'язку, немає води, в туалет не сходиш, на ліфті не поїдеш, заправки не працюють. Речниця Запоріжжя «Обленерго» Зорислава Цупренко розповідає, під час виконання робіт від обстрілів загинуло 2 їхніх працівників, ще 13 поранило. Та попри це, енергетики щодня відновлюють електропостачання близько 4,5 тисячам родин в області, які були знеструмлені внаслідок російських атак. Наші мережі фактично щодня зазнають нових руйнувань внаслідок обстрілів. Причому це може бути одна і та сама лінія по кілька разів на тиждень, може бути двічі на день. Загалом від лютого минулого року в нас було зруйновано понад 2,5 тисячі енергооб'єктів. Це йдеться про ті території, де можливо порахувати. 2 тисячі з них, понад 2 тисячі, ми вже відновили. Але це насправді фактично безперервний процес, бо знову обстріли, знову відновлення. Мріє відновити світло у своєму будинку і Костянтин. Каже, після перемоги одразу повернеться до рідного Оріхова. Я тільки-тільки, я от сюди зроблю ноги додому. Буду в палатці жити, не буду там. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.